партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 27 травня 1930 року Річард Дрю запатентував прозору поліетиленову липку стрічку, усім відому зараз як скотч. Але спочатку цю стрічку використовували для захисту скла автомашин при фарбуванні. Якою ж буде погода 27 травня, запитуємо тернополян. Прогноз погоди на 27 травня. В області буде хмарно, часом дощі, вітер південно-західний поривчастий. Температура повітря вночі 6-11 тепла, 14-19 тепла. Добрий день, мене звати Вікторія Карпів. Сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди по місту. 27 травня варто очікувати хмарну погоду. Часом дощі, вітер південно-західний, поривчастий. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 16-18 градусів тепла. А 27 травня 1877 року народилася американська танцівниця-новатор, основоположниця вільного танцю Айсідора Дункан. Вона розробила власну систему танцю та пластики, пов'язуючи його із давньогрецьким танцем. А ще 2 роки була одружена із відомим російським поетом Сергієм Єсініним. Я ж бажаю вам іти по життю танцюючи, гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.